В міській раді відбулася робоча нарада. У ній взяли участь голова райдержадміністрації Михайло Негрич, міський голова Ігор Слюзар та представники спілки афганців. Питання, що обговорювали, стосувалися заходів на 2014 рік. Зокрема, відзначення 25-ї річниці виведення військ із Афганістану. Згідно з указом президента України, постановою Верховної Ради, Кабінету міністрів та голови облдержадміністрації, 2014-й стане роком учасників бойових дій воїнів-інтернаціоналістів. Крім того, 15 лютого відзначають День учасника бойових дій. Саме тому спілка афганців Коломийщини провела робочу нараду з попередньої підготовки до цих заходів. Крім місцевої влади, у ній взяв участь представник обласної державної адміністрації Сергій Каліфіцький, керівник обласної спілки афганців Юрій Купчий, голова Івано-Франківської міської спілки Ігор Омелько. План роботи на наступний рік озвучив голова спілки афганців Коломийщини Йосип Тодорів. Говорили на нараді і про щоденні проблеми. Це виплата допомоги сім'ям загиблих і доплати до пенсій. Щоб їм щось хоч допомогти в ті останні часи, бо в кожній сім'ї залишилася тільки мама або тато. Розпочали з нагородження пам'ятними грамотами за тісну співпрацю зі спілкою афганців, гідне ставлення до ветеранів-воїнів, інвалідів та їх сімей. Серед нагороджених і колектив телерадіокомпанії НТК. Голова Івано-Франківської обласної спілки афганців Юрій Купчій розповів, що проблеми у коломийських афганців такі ж, як і у їх побратимів із області. Єдине, що проблема не вирішилася, це надання одноразової допомоги родинам загиблих. Це, хоча я не скажу, що це тільки в Коломиї не вирішилося, це в багатьох районах ще не вирішено, але є вже позитив багато в районах, що мають щомісячну доплату до пенсії. Закінчилася нарада підписанням меморандуму про співпрацю. Віталія Васильчук, Сергій Гурмак для подій телеканалу НТК.